Вівторок, 8 жовтня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Три громади Нікопольщини знову під вогнем окупантів. В Одесі один загиблий, ще п'ятеро поранені. Російські терористи вдарили балістикою по портовій інфраструктурі. Також ворог запустив по Україні 19 шахедів. Докладніше про ситуацію на Дніпропетровщині та в країні розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе. Вітаю, Олено. Терор Нікопольщини триває. Із важкої артилерії та дронів камікадзе окупанти гатили по райцентру, Мирівській, Марганицькій та Покровській громадах. Обійшлося без постраждалих. Ворог зруйнував у районі три приватні будинки, а вночі над областю збили ворожий шахет. І до ситуації в інших регіонах. Окупанти вдарили балістикою по портовій інфраструктурі Одеси. Іскандерами поцілили по цивільному судну під прапором Палау. Загинув 60-річний українець, працівник приватної компанії, що обробляє вантажі. Ще п'ятеро іноземних громадян постраждали. А у Чорноморську на Одещині внаслідок шахедної атаки сталося загоряння квартир на 4-му, 5-му та 6-му поверхах багатоповерхівки. Минулося без жертв та постраждалих. Загалом цієї ночі окупанти запустили по Україні 19 ударних дронів. Повітряні сили збили 18. Ще один повернувся назад у Росію. Працювало ППО у 5 областях. Наші захисники задіяли авіацію, підрозділи ЗРК, РЕБ та мобільні вогневі групи. На Донеччині ж один загиблий і семеро поранених. Серед них дівчата 2 та 13 років. Загарбники обстріляли житлову забудову Слов'янська. Прошу далі пряму мову очевидців. Весь дом, вікон нема, дверей нема, нічого нема, все розбите. І напротив дом, і ще один дом. І до приємних новин. Наші воїни отримують 122 тонни боєприпасів від громадян Словакії. Це результат масштабного збору на 4 мільйони євро, в якому взяли участь 70 тисяч словаків. Вони самоорганізувалися після того, як уряд країни відмовився долучатися до чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів для ЗСУ. Тим часом бавовна карає окупантів далеко від лінії фронту. В тимчасово окупованій Феодосії вже другу добу поспіль горить нафтобаза, атакована нашими силами оборони. За повідомленням місцевих жителів, напередодні ввечері там вибухнула ще одна цистерна, що суттєво збільшило площу загоряння. У мережі з'явились супутникові знімки, на яких видно. Нафтобазу охороняв зенітний комплекс «Панцир-С-1», але він не зміг відбити атаку. Наразі в мене це вся інформація. Олено. Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Вісімнадцятирічна дівчина загинула на пожежі в Кривому Розі, а її мати в лікарні через отруєння продуктами горіння. Полум'я спалахнуло вночі на 5-му поверсі багатоквартирного будинку. Загоряння виникло в одній з кімнат. Приборкуючи полум'я, рятувальники виявили всередині помешкання дівчину без ознак життя. Що стало причиною займання, з'ясовують правоохоронці. Збирались долати високогір'я за порадами з інтернету. 5 ухилянтів з Дніпропетровщини спіймали на кордоні з Румунією. При собі чоловіки мали каремати, дощовики, спальні мішки та похідну пічку для приготування їжі. Затримані пояснили, вони самостійно склали маршрут і готувалися перейти кордон за підсказками з мережі. Однак план провалився. Чоловіків затримали та склали на них протоколи про адмінпорушення. Велетенською горою сміття взяв і перегородив дорогу цілому кварталу. Скандал у Дніпрі. Люди скаржаться на сусіда, який просто посеред проїжджої частини влаштував сміттєвий полігон. Тепер до кварталу нормально ані зайти, ані проїхати, лише в об'їзд. У конфлікт вже втрутилися не лише комунальники, а й правоохоронці, але прибирати гору відходів з дороги ніхто не поспішає. Чому? Наші кореспонденти розшукали того сусіда, що він пояснив. Дивіться. За які гріхи мене наказує цей сусід? Я туди не кидаю мусор. Не скоре, не пожарне. Він перекрив усю вулицю. Що люди, які виконали, вони ходять і їх повинна мучити совість. Що те, що сміття вони виконали, воно лежить. Вулиця Прибережна. Тут розгорілись справжні сусідські війни. Усе через стихійне сміттєзвалище, яке таємничим чином з'явилось просто посеред основної дороги кварталу. Проїзд майже повністю перекритий. Деякі автовласники ризикують. Інші ж їдуть в об'їзд. Серед них Олена. Скаржиться, альтернативний шлях довший та небезпечний. Дуже розбиті, розмиті ями. Пливеш і дуже тихенько, бо твоя машина за щитою човгає
про об ці бугри цих ям їсть. Бачите? Ось, да. Черкнулось. Оце ми... повний безпреділ. Повне свавілля. Я не знаю, як треба ненавидіти мешканців, сусідів і чим взагалі думати, аби таке робити. Щоб таке діяти. Люди стверджують, цю велетенську гору сміття у переміші з ґрунтом нагорнув їхній сусід Олександр. Я в цей день йшла пішки додому і я бачила, він визвав бульдозер, чи трактор, чи екскаватор, я не знаю. І трактор оттуда забирав ґрунт. Керував цим трактором, він тут був. Думаю, що це він зробив. Сусід ваш? Так, це сусід наш. Олександр. Олександр. А ви бачили, як він з бульдозером там стояв, так? Да? Я бачу. Кажуть, так той помстився сусідам за антисанітарію. Аби коло нього не кидали мусор. А ось і він, чоловік божиться, дорогу не блокував, гори сміття не насипав. Ні, навіщо мені це треба? Хоча й додає, сусіди дійсно дошкуляли систематичним захаращенням газонів біля його ділянки. Ця куча була отут, біля дитячого майданчика. Люди, які тут живуть по вулиці, не хочуть за кошти вивозити своє сміття. І тому почали його під цей паркан скидувати. Каже, роками намагався боротись із стихійним смітником самотужки. Весною цього року я все вивіз за свої кошти. І оце за літо вони знову накидали. І ось хтось невідомий взяв, зібрав усе сміття докупи та перегородив ним дорогу. А прибиратиме хто? Олександр вважає, сусіди. Ви ж насипали, ви це і вберіть. Люди ж просять розчистити шлях місцеву владу. Щоб допомогли нам рішити цей вопрос та виділили спецтехніку. Ця куча спровокує кидати людей мусор сюди. Після масових звернень жителів та втручання журналістів 11-го на місце виїхали інспектори з благоустрою. Але кажуть, смітник посеред дороги комунальники не прибиратимуть. Є заявникова інформація, хто це зробив. Ну, людина має відповідати, чому комунальне підприємство має це робити. Це має робити той, хто це зробив. За порушення правил благоустрою передбачено штраф до 1380 гривень, але виписати його не можуть. Ця людина, вона каже, що вона цього не робила. Якихось відео-фотодоказів немає, щоб я особисто я міг притягнути цю людину до відповідальності. Тому комунальники викликають поліцію. Слідчі фотографують, заміряють габарити сміттєвої гори. 7 метрів, 70 сантиметрів приблизно. Беруть пояснення в Олександра та обіцяють розслідувати інцидент. Зібрано матеріал, опитано свідки, де буде прийматися рішення щодо порушення або кримінальної статті кримінального кодексу, або ж кодексу про адміністративні правопорушення. Але коли і хто прибере гору сміття, невідомо. Бо зробити це за власний кошт має винуватець, а його ще треба знайти і офіційно довести провину у суді. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11-го каналу. Театр «Віримо» зібрав 150 тисяч гривень та придбав для наших оборонців антидронову рушницю. Кошти на неї від благодійної вистави. Хоч квитки були недешеві, зал був заповнений. Це був день театру, коли відбулася ця вистава. Були квитки і за такими, за високими навіть цінами, але люди розуміли, що ці гроші підуть на допомогу ЗСУ. Хочу подякувати театру за потужну дуже рушницю, яка спасе не тільки життя військовослужбовцям, а й техніки, яка дуже корисна річ на даний момент в нашій війні. У Кам'янському прийшли 24-ті всеукраїнські змагання зі спортивного бального танцю «Кубок Прометея-2024». Цього року вони зібрали понад 500 талановитих учасників з різних куточків країни. За звання кращих на паркеті змагалися спортсмени з понад 10 міст. Пари виступали в різних програмах, зокрема виконували європейські та латиноамериканські танці. Змагання стали справжнім святом для шанувальників бальних танців та спортсменів. Світ. Одним словом його не описати. Це про все. Це про творчість, це про красу, це про силу, це про витримку, про енергію, про взаємодію, про
просто про це життя. Одним словом, спортивні бальні танці – це життя. Такі змагання, кажуть організатори, важливі насамперед для популяризації спортивного танцю в Україні та підтримки молодих талантів, які щоденно вдосконалюють свої навички. Я хочу від усіх нас подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми можемо проводити отакі от спортивні заходи в нашому місті, в нашій країні. І ми чекаємо всіх вас наступного року вже на ювілейному «Прометей-2025». І сподіваюся, що в наступному році Україна здобуде перемогу і наступить мир в нашій країні. Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.